бурі ведмедиці Лялі 3 роки. Зараз вона не виходить з дальнього куточку вольєра, намагається вберегтися від спеки. Тому відвідувачі не можуть розгледіти її через 3-ярусну огорожу. Приблизно в таких же умовах живуть більшість мешканців зоопарку. Однак пані Надія, яка вже 10 років працює завідувачкою зоозони, запевняє, тварини не голодують. Проте їм дуже незручно у старих вольєрах. Вони не голодні, і питання в нас є. За ці 10 років 4 рази нам виділяли на зоозону бюджетні гроші. Ми за це час вольєри відстроїли, мабуть, 4 чи 5 вольєрів. А половина вольєра обходиться в 40 тисяч гривень. Саме тому члени благодійної організації «Зоотурбота» вирішили зібрати кошти на модернізацію зоопарку власноруч. Розпочали з ярмарку. Організатори вважають, що така акція допоможе популяризувати відвідини зоопарку. Кошти ще збираються, а макет перебудови зоопарку вже готовий. Розробили його студенти Дніпропетровської архітектурної академії. За планом, вольєри матимуть 2 відділення – для теплого та холодного сезонів, а загородження побудовані будуть зі скла та тонкої решітки. Площу кожного помешкання планують збільшити вдвічі. Кардинально змінять вольєр Лялі. Організатори сподіваються, що в оновлений будиночок до неї зможуть підселити пару. Тож, можливо, через деякий час дніпропетровці зможуть помилуватися маленькими ведмежатами. На любителів дикої природи чекає ще один сюрприз. Відтепер кожен бажаючий зможе взяти опіку над твариною. Що в себе включає робота опікуна? Це ежемесячне забезпечення раціону цього животного, відповідно прайсу. Опікуни отримують привілегії, вони можуть рекламувати свої услуги на вольєрі. Якщо людина хоче просто поучаствовать в житті животних, але він не може взяти животне під опікунство, формується клуб животного. Для того, щоб люди просто привлекались до житті зоопарку, щоб вони працювали над організацією цих мероприятий, приходили в зоопарк, а просто перевіряли стан життя свого животного. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.